кофу. Програв – вилетів. Все просто. Нема права на помилку, як такого. Треба завжди бути на піку своєї форми. Можливо, і на даний момент, звісно, цей пік перебуває десь на дні впадини Мар'янської. Але це інше питання, адже команди дійшли до плей-офф, і зараз ми відсіємо одну з перших команд вже з топ-16. Ну що, поїхали. Мапа Engine, вибір команди Heroic. Вони розпочинають за напад. Статистика в цілому у обох команд не дуже вражаюча, тому, я думаю, шанси 50 на 50 будуть на кожній мапі. Тут ще й засідка, як ми бачимо, від ВП. Вони вгадали зі смоком втрьох з дуалберетами. Ну це неможливо програти. Неможливо почута заявка, чи станеться коментаторське наврочення, флешки летять, Фейм їх намагався дочити, але другу гранату він не очікував, це проблема, Джемі стрілює, як же довго жив Фейм, розміни на користь захисту, тільки С'юж залишається, і забагато в нього опонентів, 1-0 ВП виходять вперед. Тут ще й Фейма півгодини вбивали, мені здається, якось дуже довго буксували героїв, з'їли цю флешку. Ну і три позиції, плюс ще й хилпа максимально швидка була. Коротше, вгадали, слеш прочитали цю пістолетку ВП. Ну, бачимо, просто над плинтом, якщо камера полетіла, все більш-менш очевидно стає. Герої навіть не розуміли, куди їм дивитись, в першу чергу, що робити. Нагадаємо, що розбурхати реальні емоції краще за все разом зі спонсором трансляції ggbet.ua. Готуємось до економічного раунду з боку Heroic. За мало роботи вони змогли провести якоюсь вдалою по першому раунду. І тепер доведеться за це платитися. Можливо, нагодувати фрагами того самого Фейма з його МП-шкою. Коктейль поганенький, а й прийом не дуже. Ну, двох пив, але це навряд чи зупинить встановку плинта. Бачимо Нерс. Опа, з глока! Простріл в дим по голові електроніку. ТСС! Трошечки дивує на початку мапи, але поки що здається, що встановлена бомба – це максимум для команди Heroic. Нерд залишається в пленті, прошили його дуже сильно, без армору. В цьому моменті Heroic, ну і навіть постріляти Нерцу не дають. Норберт перевіряє спину, тріпл кіл від нього, дефьюз бомби. Ну а ми з вами чекаємо просто першого девайсного раунду, який розпочнеться зовсім скоро. Трошки навели кіпішу, трошки заробили грошей, але глобально ситуацію, звісно, не змінили. На даний момент Heroic важкувато. Зазвичай якось на Еншенті йде. Тому вони його пікнули? Тому вони його і пікнули, бо інших опцій не було. Не знаю, всі Еншенти, які я дивився від Heroic, мені не дуже були до вподоби. Ну, вони класно грали нюк, але ось дуже незручний суперник випав для них в першому турі плей-оффу. ВП – одна з небагатьох команд, яка просто банить нюк ще в першій стадії. Тому тут вибір або погана, або дуже погана карта для Heroic. Поки 2-0. Може бути з девайсного раунда. Зараз будуть розвалювати. Суто теоретично можна і в таке повірити. Звісно, електронік на халяву другого забрав, третього тільки не перестріляв. Але Тесес буквально сам обличчям влетів в М-ку, подивився, що там всередині дула, знайшов тільки кулю в лоб. Ну а куля в лоб так куля в лоб, як то кажуть. Хоча і не заважає це Кексану відстрілятися і навіть вивести його команду на перевагу за живою силою. Норберт вирішив ризикнути, запушив один абсолютно ромпу, без хелпи, без кейва, і програв дуель. Фліт залишається за пірамідою, ну і Джейм, от з однієї сторони Авік, з іншої сторони він навряд чи встигне на дев'ятку, тому що інформації майже ніякої нема. У його команди, так, він повертається назад, ну і зараз все в руках Фліта. Героїкам треба бодай на розмін пройти, в ідеалі сюди взагалі запальну. А, ну все, відігнали Фліта. Флешка пройшла. Що за флешка? Це Джейм! Гарна флешечка прилетіла, але достріляти до кінця все одно доведеться вже в постплен ситуації, ймовірно. У Джейма і коктейль, стривайте! Коктейль полетів! Прийому нема! Яке пуліво від Джейма! Кексан виграє раунд! Кексан був просто на волосинку від загибелі. Джейм встиг врубити приціл, навестись, але не влучив банально по стрільбі. Механічно програв цей раунд. Тесес тут затанкував. Ідея запальною гранатою була насправді класною і повинен був вбивати Джейм. Та здається, з ріфою в руках Джейм би вигравав таку ситуацію десь в 9 з 10 випадків, якщо не частіше. А тут так, Авік підвів,
постріл у тебе був один, і цей постріл полетів кудись в стінку, а не в Кексана. Ситуація економічного характеру доволі дивна у команди ВП. Бачимо фліт $550, у Фейма $3900. Загально це економічний раунд, але щось тут фліт погарячкував, мені здається, з тим закупом. Ну, трошечки. Навіть не знаю. Це хіробай без хіробаю, як такого. Буде сейвити армор. Я так розумію, в цьому раунді на Б взагалі нікого нема. ВП не вгадують десь під катер з пауном тусили. Ну, такий раунд прохідний. Виглядає десь так. Він вгадати не вийшло. А далі вже і розрахунків на якийсь позитивний результат, звісно, для себе ВП не мають. Геройки повертаються швидко. 2-2 рахунок. Ми побачили з вами одразу боротьбу з перших же девайсів в руках у цієї команди. Нерс. Головне не подарувати, не проспонсорувати цей АК в наступний раунд опоненту. Але щось занадто легко і для Нерца. Квадро знайшлось раніше, ніж калаш в руки ВП. Вибило армор, фліт нічого не збереже. Ну, який закуп, такий раунд вийшов для команди ВП і для фліта. Нічоїсінько не розкрутив. Нерц, квадро кіл, 2-2. Доволі бойовий початок. Полетіли кулички, героїк. Хочеться, мабуть, виграти свій пік, але мені здається, і на другій мапі шанси приблизно близькі будуть. Може, там 55 на 45. Nice! Кексан так заряджає. Keep it up, погнали. Ну що там, юмпік для Фейма, Норберт з МПшкою, дві М-ки і АВП. Така ось ситуація на цей раунд для команди захисту. Знову ж таки, раунд за два для них, тобто героїк треба тягнути і робити рахунок 4-2. Джейм, непогана позиція, але тут не видно. Ой, не влучає знов! З другої спроби пікнув Джейм, до речі, не дуже характерна для нього історія. Простріл в голову, ТСС! Уф-уф-уф-уф-уф, а ось це може вплинути на ситуацію в подібному раунді. Вже і 4 в 4, і у Джейма якось нестабільно йде. Поки що гра за віком. Як би тут не відкис. Вигравці захисту. Не те, що хтось сильно буде сумувати з цього приводу з іншого боку. Так само на Б-плент хочуть іти, просто з невеличкою відтяжкою по таймінгу. Там, ну, не вгадую тут героїк в засідку. Абсолютно, причому. Гранати присутні, але все ще на пленті три людини. Ніякого люрка, ніякого гравця під А-мейном у героїк нема. Тобто до кінця на Б. Фліт тут намагається підставитись. Ага, ага, все. Щось якось мансували, плент віддали. А може хоч когось в смоук знайти? Джейм побачив. Знову таки. Тімейт з Ясці або ріфла в руках. Шансів було більше. От подивіться, Нерцу подобається грати з ріфлою. Результати непогані. Бомба встановлена. І що це роблять ВП, які в трьох були на потрібному сайті? Правильно, відправляються на сейв. Ну, там Джейми Фліт, а хто там? Джейми, так, Фліт був за пірамідою, і щось не зіграли абсолютно ніяк. Героїк розкинули, зайняли порожній плент, і насправді навіть нікого не бачили в цьому раунді. Тесес крізь дошку знайшов прострілом хедшот на Норберта, і Тесес, чи хто там, Нерц в смоках, забрав ще одного. Все, отакий раунд, грошей у ВП нема, і героїк треба набирати максимально вдалий рахунок сторони. Мінімум 8-4 треба робити. І це реально зараз? Ви абсолютно можете не тільки розраховувати з тим, як все починається для опонента. Героїки. Тут. А, все ще треба робити щось зі своїм снайпером, звісно. А для героїка. Але в інших питаннях все непогано. Нерцьку випереться дуже небезпечний опонент. У нього начебто все непогано складається зараз, відчуває цю гру. І в нас перша тактична пауза. З боку ВП готуємось вже, мабуть, до чогось цікавого. Але не знаю, мабуть, не в цьому, в наступному раунді. Нема грошей. Засейвили М-ку, засейвили АВП. Можливо, буде якась агресія в центрі або спроба розкрутити АВІК, але ну, пуш мідла, мабуть, єдине, де можна АВІК тут прям так агресивно відправити. Подивимось. Таймаут завершено, докупили три смока, є армор легкий для фліта. Та й все. Ну, героїк з іншого боку, по 5-6 тисяч на руках. І все начебто вдало.
Так, по позиціях, де будуть тримати і Авік, і Емхо. Обидва на Бапленті знаходяться, а отже, можемо десь ховати Фейма. Подумки з пешкою проти всіх. Ні, ну, десь такий результат всі очікували. Побачите, мені здається, може навіть трошки краще, ніж очікували. Далі бомба. Четвертий. Ой, який смоук. Та ви що? Абсолютно ніяк їм не завадив. У цьому раунді один Фейм з пістолетом не міг зупинити. Електронік! Непогані простріли. А у відповідь, як же влучають героїк смоки? Класно, що понашивав. Класно пошукав фраг на сейвеному девайсі. Побіг вліт. Ну, до речі, М-ку можна забрати, тут ще дим. Ой, коктейль спізнився. Спробую відійти зараз вліт. Авік паралельно теж сейвиться, і про це точно є інфа у героїк. Коротше кажучи, хоча б не екзит-кіли спробує Джейм розіграти в цьому моменті. Джейм таймінг камін! Ой, як він стріляє. Норберт з іншого боку. Ну окей, пістолети! Пістолети влучають в цьому раунді з девайсами набагато складніше. Флі Джейм за сейвлі, судячи з усього. Ну, вінрейт у Джейма десь 40%, мені здається, поки що по влучанням за ВП. Якщо не менше. Норба ж в телефоні, мені здається, сидів. Взагалі не чув, що кажуть. А, про що мова? Я пропустив, сорі. А хто грає? Да, вже чекає, коли там наві. А, 18-го, шановні, вже завтра чи післязавтра наві? В п'ятницю наві. Виходить, що після. О, в п'ятницю? В п'ятницю. Ну, тільт. Так що, да. Подушку дістаємо. Трошки подрімати. Зараз ці магнітні бурі. Ніяких фізичних активностей. Вихід на агресії, до речі, затрейдитись хоча б вийшло. Бо перший вухом виходив, виповзав, якщо хочете. І якби не другий гравець на прийомці, то хоча б перевага була у героїка. Так, сорі, 4 в 4 граємо далі. Електронік мінус Кексан. Ну, тут є питання для героїк, вони намагались дуже широким фронтом зіграти в повільний КС. Декстер, Нерд, два! Можна, два вбивства, є бомбу забрати, треба забрати бомбу. Нерд! Повірив в себе занадто сильно, можливо, Нерд в цій ситуації. В нього 7 кілів, це круто, звісно, але вся перевага тане на наших очах з вами, я не знаю взагалі. Вони начебто і 3 в 2, начебто і під аплентом, начебто всі позиції є. Але по факту розсипалися в окремих дуелях для себе, не змогли згрупуватися. Можливо, поклапились героїк, часто був. Так, Нерд міг просто плинті ховати, чекати тімейтів, але вирішив пікнути і виграти дуель. Тим не менше, у Декстера ще залишається можливість перемогти в цьому раунді. Як ми бачимо, не вгадують ВП, обидва гравці побігли шукати пригод на Бплент, але там взагалі нікого нема. Всі підібрали АК-47. І Декстер, гравці команди ВП. На ретейк залишається дві флешки. Ой, Декстер в плинті. Ну, така позиція. Треба буде дві дуелі вигравати. Теоретичний коктейль в руках міг би внести свої корективи. Та чи встигне Декстер навіть його дістати? Тепер, знаючи позицію, буде трошки легше. Фейм повернувся за кітами. Відійшов назад. Часу менше і менше. Декстер все ще з коктейлем, але без лайнапу. На таку гранату програє дуель Фейму. Що, встигає? На останніх. На останніх? Ні! Сюди п'ятий! Отакої! В останню мить все ж таки детонує ця бомба. Поки за кітами повернувся, оця секунда все ж таки вирішила долю раунда. 1-2. Виграє Декстер. Дуже нерівний був раунд. Спочатку одні в перевазі, потім інші. Зірвалася рибка, думають ВП. Доведеться далі з двома раундами сидіти. О, дуелі. Ось що-що, в ентрі-дуелях якось себе наче непогано відчували ВП весь цей час. Ось тільки трейди вони дозволяють. Це, звісно, є проблемою. ТСС виробив ще й Норберта. Може підозрювати, що десь поблизу є Джейм, той регулярно грає за піраміди. Але фліта як пройти? Ніяк. З першої спроби так точно. Ну, треба якось в середній стадії раунда разом діяти команді героїк, бо вони знов розмінялись для себе плюс, але дуже індивідуально. Дуже то Нерс пішов один пікатись, то зараз в Києві не перевірили гравця. Кікса наче класно пройшов.
Але чи знайде він суперника? Фейм аж за кубом ховається. Мені здається, з мідла швидше побачить Фейма. Вони можуть подумати, що він мейн запушив. Ну от на місці нападу я в першу чергу цю позицію чекав. Чекала Фейма. А той дає смоук. Плинті, плинті Кіксан. Здав фраг, але скомпрометував свою позицію. Ой-ой-ой, куди похвапився? Дим же не роз... Йому ж кинули дим. Ну що, ну час не резиновий. Хочеться вже скоріше бомбу встановити. Раніше сядем, раніше вийдем. Така класична прислів'я. У нас денег нет, нам надо рисковать парню. Просто дим розкривається через секунду після того, як Теса загинув. Другого по приколу вже Джейм вбив. Парні, скажіть мені, як уважно, мене нормально слышать? Так, так, так. Чути гарно, просто ніхто не слухається, знаєш? Просто, ну, щось там якось інфу дає. Авторитету нема, сорі. Анлаки. Так, 5-3, що там? 3900-3700 у гравці ВП. Дуже слабка економіка, знову ж таки. Герої докупились, в свою чергу 4603 в цілому. Можна розраховувати на ще один бай. Рукостискання, все, Кіксанс Юж домовились між собою. Ну і дивимось, 9-й раунд. Героїкам все ще потрібно 3 виграти в першій половині. По факту то героїк непогано себе відчували, але завжди десь доводиться розраховувати на індивідуальні моменти. Чи то Нерц має пропертися, чи то позицію зайняти гарну, чи то Декстер виграти клач, тупо тому що опонента часу не вистачає. Let's just keep playing round by round. See what happens in each situation. And have those balls. It's good. It's really good. Не хворі. Якщо це на Декстер був. Не в цьому раунді. Комунікація була, бо Декстер вже загинув. На, в цьому раунді вже свої щось заготовочки призводять до проблем. Хіба що? Ой-ой-ой, Норберт, небезпечна позиція на префаєрі. Зшивають знову! Да. Там коктейль за 40 гривень приземляється, а з іншого боку, то і через це гравець залишився на прострілі, де його і знайшли. Ну, Нерс на мейні, треба йому щось робити, бо тімейти вже однією ногою вийшли в план Б, Електронік. Насправді може бути Тесу з боком, просто стоїть! Не відчув цієї агресії взагалі. Ну, Нерц вийшов плент. І клір. Але до нього ще дійти треба через мейн. Ви знаєте, що в мідлі радше за все має бути опонент. Цікаво, що другий раунд ВП взагалі пропускають А. Просто стоять на пундику отак. 35 секунд. Важко сказати, чи працює цей сетап, тому що ВП формально раунд виграли, але наскільки це заслуга саме подібної гри. Тепер Джейм в пундику гратиме. У нападу є смок один якраз закрити Джейма. Ну ставити бомбу – це 100% варіант. Це ніхто не допоможе, ревіл буде. О, це, до речі, вибити пачечку так зараз. Пем, не сумуй. І ой, не встиг 12 секунд. Да-да-да-да-да. Треба тепер якось на бомбу ще зіграти. 8 секунд залишається. Всі позиції закрити одночасно буде важкувати. Не дають її знову встановити. Тепер пуш. Норберт, Нерс, перепрошую, кого він крив, я не знаю. Він жодну позицію не зміг прикрити для свого тімейта. Найс, встановлюємо бомбу. Двічі виходять на порожній апленд героїки, двічі провалюються 100%. Спочатку до смока побігли, ну і зараз... Ну, типу 4 в 3, вже вони розраховували, що взагалі на А нікого не буде навіть в пундику. Чи не думали, що ревіл може бути. Якось взагалі на Джейма не розміняли, нічого не зробили. Чи то пушити Джейма потрібно було вдвох? Типу тому, що вони вдвох, то і варіантів там так багато в плані того, як цю бомбу безпечно встановити. Ти даєш дим пундик, і після цього твій другий тімейт все ще має тобі прикривати хоча б або темпл, або хелпу. Ну, в CSGO би спрацювало. В CSGO б спрацювало нереально, але вже як рік це не актуально. Треба підлаштовуватись. Щось віддають свої раунди героїк, і немає економіки, бомби не було. Нер взагалі після таймера загинув. Ну, окей. Тикнайни, віра в краще, у Декстера МакТен, фаст Б вихід. Ну, до речі, тут доволі вільно себе почуває команда героїк. Чи не пошкодує Авік про таку позицію, каже Фліт, ти сам по собі. Забагато пістолетів поблизу, стрілятися не кортить. Йому одразу
А от Фліт навпаки, бере кожну дуель на себе. Драку виграє першу, другу, третю. На четверту приходить Джей Норберт на допомогу. Без втрат закривається раунд. І що вже, в нічий на рахунок виходить в нас. Вже не за планом пішла гра команди Heroic. Можна було вигравати супер впевнено половину, але тепер вони отримали паритетний рахунок. Навіть в попередньому раунді здавалося, що вони повинні до плента добігати отут, коли гинув кейв. Гравці на рампі, на початку стояли рампи. Типу встиг повернутись в лід з кейва і вбити б рампу. Не вистачило динаміки. Такому здавалося б фаст виходу. Можливо, десь гранат забракло. Електронік. Він по кадету тентрі. Він вперше вирішив грати так, як від нього чекали, коли він пройшов у ВП. Хто мені пояснив, що відбувається? Ентрі то стабільно знаходяться. Де, ну що? Що? Мені здається, зараз, знаєш, зі смока дуло повинно було вилізти таке. Ідеальний злочин. Підняти перископ такий. Роздивився, пішов назад. А грошей нема у героїк. Якось зі стану, коли вони домінують там по 6 тисяч на руках у кожного гравця, це перетворюється в тотальну економічну яму, в раунд за два. Типу, сейвити? От зараз вже потрібно сейвити. Більше хвилини часу, 2 в 4. Гранат нема, ресурсів нема взагалі. Декстер за ВП і бомбою. Пошукати кіл якийсь халявний, але навіть один фраг тут тобі нічого. А ось другий фраг, якщо знайдеться. Професійно, професійно. Без інфи по бомбі, ми байтимось. А ну окей, інфа по бомбі була, але про другу не було. О, як рухається С'юж, зараз можна підловити. Ай ні, Джейм прочитав. Джейм читає таких. Занадто легко для нього. А Декстер вигравав 1-2. Зараз треба вийти на А, сховатись на пленті, потім в темпл. Можна сейво, тойво, X-Ray офнути, будь ласка, чи мого колегу в ухах у Декстера, бо щось занадто легко. Бомба то встановлюється, тепер 1-2. На ретейк, якщо Джейм, а йому нема де свідчити авік, це взагалі ще гірше виглядає. Ой-ой, цікаво, чи чув його Норберт, Декстер так... А там авік. Просто пікнув КТ, от просто він потопив. Вони не чекають, вони не здогадаються. Ага! Піймав, піймав, Декстер! На Хіндзілсу впіймали самого Декстера. Зараз з подібними мувами якраз те, що і лікар прописав з авіком Джейма. Свідчити авік не варіант, але коли Декстер вибігає на приціл... Ну і в мідлі дуже похило зіграли Героїк. Типу, і електроніка прогавили, і з дев'ятки фліт знайшов фраг. І ось вже 6-5, вже останній раунд половини, ВП попереду. Ну, з такими темпами можна і 7 знайти у нападу Галіли. І один АК-47 залишаються по гранатах. Все начебто непогано. Та рішення останнє, яке приймалося Героїк, завжди ставили їх в мінус позицію. Тесус на морозі, на контролі. Проповз плент, а бомба на А. Геніальні тактики, стратегії, фейки. Він на контролі зараз назад повернеться? Що, який план? Норберта. Так. Ага, забайтити на себе. Відтягнути копу. Супер, Джейм побачив бомбу. Через секунду після цього геніального фейку бомбу спалили. І все. Геніальний фейк не дуже працює на даний момент. Я розумію, це Героїк. Як вони прочитали? Відійшли назад на респу. Ну, це попередній раунд. Просто на одного гравця більше в кожній команді. Щось є таке трошки. О, ми на мідл. Давай, давай, через 5 секунд на мідлі зустрічаємось. Ревіл. Фліт з каваша зараз одну голову, якщо знаєте, буде добре, але знайшли голову по ньому. Класичний ревіл. Так, 3 в 4, все ще сценарій попереднього раунда. Працює, до речі, на Б. Толком нікого нема, вони ж за плентом стоять. Дим у Декстера. Ну, дим на піраміду, та й побігли. В цілому так, та по гранатах можна тут відкинутися із захисту трохи, коктейль той самий віддати на бомбсайт. Нерцю не дадуть встановити дефолт одразу, що вже виглядає як проблема, Декстер.
Так, перестріляв Норберта, 3-3, Електронік, бачить, першого вбиває, запальна, Нерц, Нерц, жити, жити! А, запальна його не... А, він не горить! Жити, Нерц! Професійні розкидки від ВП створюють шанси для героїв на цей раунд. А ніхто не дивиться, ніхто не дивиться спину! Ніхто не чекає, як так? Нерц соло, проти двох. Джейм просто з пістолетом. Та він червоний в коктейлі горів! Горів! Жити, Нерц! Одного забрав, тепер один на один. Опа, пістолетчик! Джаме пістолетчик! Часу менше і менше, що будемо робити? Отримувать по голові Нерцу, доведеться. Джейм його все ж перепікав в такий момент. 7-5, не знаю, половина... Похила. Похила, так і є. Не скористались можливістю, насправді, героїку. Вони домінували по рахунку 4-2, вони домінували по економіці дуже класно. Але в моменті оці зайві оверпіки злили по одному, злили раунд в більшості. До смока вибігали на Джейма Авіка, і все, до побачення. Ну і ось результат. Героїк могли вигравати половину спокійно, могли отримати 8 раундів за неї. Та ось десь тут, на рахунку 5-2, сталося халепа. І після... Команда так і не повернулася. Чи достатньо їм 5 раундів? Можливо, та щось могли і краще, мабуть, зіграти такий момент для себе. Друзі, до нас звернулися військові з 2-го батальйону бригади Азов з проханням закрити частину великого збору, який забезпечить їх зарядними станціями та двома комплектами важких дронів «Вампір». Наша мета дружнього збору – 200 тисяч гривень. Долучайтеся донатом та допомагайте нашим захисникам. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в чаті. Ну а ми поки що відправляємось на невеличку паузу. Did he has it? Yeah, I think so. Probably is. My bad. It's fine, it's fine. Fucking nice try, Abdul. I think you got it. Try. No! Because I thought that he doesn't has it if I pick. Fucking nice, Abdul. Good job. Good job. Ледь не останній раз, коли були позитивні емоції на лінійці героїк по Еншенту. Перша половина дуже швидко повернулась кудись не в той бік. І, відповідно, героїк програв її, а ВП мають у себе в кишені одразу 7 раундів. Чи вийде це виправити буквально однією пістолетною серією для героїк? Побачимо з вами прямо зараз. В нас пістолетка, ВП хочуть сплітувати аплент на перший погляд. Та подивіться на сетап героїк 3 гравців пундику.
Це мені нагадує перший пістолетний раунд, де герої так само потрапили в пастку на А-пленті, де була засідка, трошки інакше це виглядало. Там в пленті сиділи ВП і зустрічали мейн. Ну, тут ми бачимо три пундик, один в темплі від команди героїк, але глобальна ситуація така сама. Наразі напад з пістолетами повинен потрапляти в пастку. Тюш вже перший фраг знайшов, а ще дуже багато здивувань очікує ВП. А це тільки початок. Пастка працює, причому на всіх рівнях. Декстер Рось тільки відстрілятися не зміг, та все одно це зводить Фейма так до перехресного вогню з усіх можливих позицій. Останнім часом якось це стало навіть модно робити ставку, мені здається, на пістолетах і стакати одну з точок, грати 4 плюс 1 на Ancienті, на Нубісі, я вже не знаю, скільки раз 4B стаки бачив. І ну, якщо напад дійсно йде в тому напрямку, от, працює на відмінно. Ну і ось він результат, як ми бачимо, з усіх сторін розстріляли гравців команди ВП. Патка спрацювала без бомби. Ну і наразі економічний раунд, який дозволяє героїк наздогнати суперника за рахунком. Зовсім скоро ми побачимо 7-7. Декстер вже залишає собі економіку на купівлю снайперської гвинтівки. Кіксант СС-2 фармгани, і вони агресують. Зібрати купу інфи ізі можна з подібної позиції. Але грати занадто активно теж вам сенсу нема. Ви знаєте чудово становище по фінансах свого опонента, ви знаєте, що ті вимушені радше за все грати еко, якщо вони не еко грають, то їм тільки гірше. І приймати, залишається чекати просто виходу на себе. Ну, Декстер взагалі наступного раунду чекає для того, щоб купляти бодай щось. Ну, Декстер на інфу стоїть, буде відволікати на себе увагу суперника. Тут головне на пленті, щоб не загинув С'юж. Тому що Декстер йому допомогти в разі чого не зможе. Декстер ховається, 50 секунд, вихід просто через мейн, роблять підсадку ВП, а підсадка контролюється. Сам Декстер теж трошки підставився, один дігл там є і навіть два P250. Пістолету пікатись вже нерезонно. С'юша позиція все ж трошки ліпша. Якось відволікати увагу, не те, що виходить. С'юш вшиває, він ще й електроніка поблизу прочитав. Ізі. Ізі для нього, в принципі, як і для всієї команди. 7-7, як і казали, одна пістолетна серія, і ось героїк знову на паритетному рахунку. Продовжується боротьба, це дуже добре. Нагадаємо, це плей-офф стадія. Хто програє цю зустріч, вилітає з ESL Pro Ліги 20-го сезону. І також не забувайте про паралельну трансляцію BIG з Mongo. Зграю, до речі, там також мапа Engine. Така ось ситуація. Залітайте тепер, давайте вітання нашим колегам. У нас наразі 15-й раунд. ВП за напад роблять свій перший закуп. Три калаші, два галіли. У героїк снайперська гвинтівка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Запушити далі Норберта дуже хочеться, та флешки заважають першим і другим. Звідки цей демедж летить по Норберту? Нерз, мабуть, прострілював перед тим, як віддати позицію. Здається, що так. Опа. І є. Злякав тільки опонента. В принципі, виминив коктейль, що, можливо, не так вже й погано. Підпушив С'юж, а мейн, це дає додатковий простір команді Героїк. На кейві Тесес віддає все-таки позицію. Простріл Тесес. Ой, половинку та ХП втратив. Можливо, дарма. Пішов на подібну дуель. А тут ще й в кейві не зрозуміло, як цей сетап спрацює чи ні. Смок на банан, його ігнорують, намагаються увірватися. Нерц втопив на купу демеджу, але кіл-то формально лише один. А плен віддається взагалі, без кейву зіграли ВП. Непогане рішення для них зараз з такою ситуацією. Вони прорвали одну позицію, другу тупо забили на неї. Як виходити з кейва? Не зрозуміло. С'юж з МПшкою. Треба дочекати, щоб він підбайтив на себе фліт. А фліт зараз дві спини! Дві спини! Ой, який таймінг для нього. Просто ідеально по таймінгу все зрослося. С'юж не встигає допомогти своєму тімейту. І десь на цьому таймінгу вже стає зрозуміло. Героїк, треба відправлятись на сейв девайсів. Вони не встигнуть вибити бомбу. Вони не зможуть вийти вперед. Дуже неординарне було рішення взагалі забити на кейв, тобто фліт був в кейві, але він не пішов далі. І заагресували, вийшли в дим через берампу під флешку ВП, це при тому, що Нерц ще й фраг знайшов. Це був супер, ось він врив в смок під флешку. Нерцу там одна куля, він би ще
другого забирав, кудись спреїв, третього міг полетіти. Я б сказав, з тим, де він стояв і як він намагався затискати, ситуація мінімум витисла для нього. Лука, що тут скажеш? Хоча б гроші. Є і далі в героїк. Це єдиний аргумент на їхню користь зараз. Вони здатні поборотися за долю ще одного раунду. Той самий раунд за перевагу вже десь ближче до фінішної прямої. Мапи Ancient. Треба набирати зараз героїка, тому що відпускати економічно суперника взагалі не варіант. Після цієї ситуації або 10-7 стане рахунок, або героїк зможуть вийти хоча б на нічию. Норберт на БРМП, мідл віддають героїк, хоча, до речі, ВП також не займають. Електронік вийшов на мід, подивився і відійшов. Пешка. Навряд чи він тут щось... Оп, що шукає? Загубившись? Монетку? Може бути і таке. ТСС і далі. Годується демеджем. Не знаю, нічого такого прям нереально цікавого не роблять. ВП вони тупо стоять під Б-сайтами, готуються виходити. Можливо, цього разу з залученням Києва. І без банану. Угу. У них нема гранат, лише один дим, електроніка. Електронік може його накинути, та й все. Хопа вже зміщається. О, 4Б у героїк. ВП тупо підуть з четвіркою махатись одночасно. Декстер, гарна позиція на один постріл. Таке враження, що ВП вже сейвити 5 в 5 хочуть. Вони тупо не рухаються. Зараз Норберт відкисає. І в цілому до побачення. Ой! Що ти кажеш? А може назад? А може назад! Ой, лишенько. Інерцію забрали теж. Залишається всього-навсього 16 секунд. 22 в 2. Тесас червоний. Намагається вшиватись. Сильно ризикує в його ситуації. Але це імпакту не привносить. Надія тільки на С'юша. Таймінг дуже гарний. Джеймс спиною. Обидва червоні гравці команди ВП. С'юш вибиває першого. Фліт, куди? Вперед-назад! Що робити? Ой-ой-ой! І що він... А, калашик забрав. Ха-ха! Піймали його. FPV situation відбулася. 8-8. Героїк таки дограв раунд. Підставився гравець Києва. Мені здається, він мав підозрювати, що його будуть пушити. Ой, цікаве КС там думають. Спінкс на босячку. Ти диви, який розвалює. Уф. Це таємна тактика. Босоногий пінг-понг. Угу. Це як назва фільму якогось. 10 лайфхаків про гравців у настільний теніс, які ви можете додати до своєї гри. С'юш, до речі, двічі дуже класно промотився в спину. Була вже ситуація, коли він з МПшкою там флітав би в Києві в спину, і зараз встиг на люрка вийти. Зараз навіть краще трошки вийшло. Тоді він все ж тімейта втратив одного в Києві, а тут... А тут бомба була не на фліта, і він такий хотів в кейф піти, а бомба не під нього, і він такий постояв на місці і хаєшечку зловив. Розгубився трошки в цій ситуації, але відпустили бомбу для ВП, і це дозволяє все одно далі грати подібні девайсні раунди. Не зупиняються команди абсолютно ні на мить. Такі самі погані гроші і для тих, і для інших. Ми тупо перенеслися в наступний такий самий раунд за два. Теоретично. Це залежить від того, якими зусиллями виграється раунд і що зможе забрати програвша команда з собою в наступний. Опа, запальна за спину. Цікаво, що будуть робити Кіксан з тімейтом наразі. Просто, я так розумію, чекати. Декстер за ВП все ще не може знайти собі місця. 9 на 13 його статистика. Мідл. Ой-ой-ой, мідл віддається. Ні, повернувся на С'юш. Вони причому губають, там С'юш все чує. Найс, пострілялися. У третього точно вийде, думає Джейм. Перестріляти одного окей, а з другим що робити будемо? Так, інфу зібрали. Кіксан за смоком, до речі, дим ще довго там буде. А Фейм з бомбою? Ой-ой-ой-ой, Кіксан, ти ж почув? Кіксанчик, дай інфу! Ну, добре. Нормально. Тратили С'юша, але знайшли ТСС. ТСС знайшов рах, і це, на цьому можна догравати таке. Як для ключового раунду для себе, ВП вирішили так відмороженого зіграти. Просто по одному вибігали в вікно в міда. Причому прям бігли, неслися. Табун. Якась, може, флешечка була потрібна. Це вже не ведмеді, це носороги якісь. Просто плюс ВКС. Нормально. Та давай вже, давай. Інсейн сік.
Ой-ой, після цього плече вправляти доведеться ще так його там насилити десь-іде. Окей, готуємось вже до раунду. Поки що економічний від ВП. Грек ближче і ближче до перемоги на власному виборі. Йдемось далі за цим неймовірним матчем в компанії офіційного спонсора трансляції GGBet.ua. А що відбувається? Ой-ой-ой! А два девайси вже втратили. Треба якось сподіватися на те, що тіммейти розберуться. Досі живий С'юш, у якого двадцятка настріляна. Декстер! Декстер! Ні! Це девайс, який усп! Що за пуліва? Яке м'ясо! Ой-ой-ой-ой-ой! А чому він з юспом пішов пушити? І на нікого? Це шеко, ну що? Та монітори повимикались у перших двох взагалі. Далі чел з юспом пушить калаш. Ну, що, він не побачив, що девайс забрали, чи що? Це ж раунд з пістолетами, що може піти на те. Не справді. Ой-ой-ой, як порожній. На порожній А, до речі. Кіксон! А на порожня ніхто йти не буде. Халява! Порожній аплент! ВП взагалі байдуже на це. Вони а чому? Стакаються в мідлі поки. А чому на ніхто не йде? Генії, тому що. Там же щел пройшов через мейн, через аплент в мідл і загинув. Це боятися дуелі. Іксанич. Показувати слабкість зараз. Побачив бомбу! Ага. Туди їх, Іксан! На IQ переграло зараз. Самі себе ВП стігішки башо. Такий раунд. 4 в 2 з порожнім плентом. Що робити? От такий тімейт. Розумієш. Це чисто в тебе просять 50 гривень до ЗП позичить, а тобі у відповідь прилітає. Декстер момент. Немає. Занадто близько, розуміють, героїк. Щойно вони ледь не віддали свою мапу ВП, бо це був би початок кінця, радше за все. 4 в 2 з порожнім плентом. Не треба вигравати. Все, відправили електроніка на другу. Так, Джейм дає відсіч, але до того і фліта втратили. Ну, може, в мідл там, на С'юша. А, С'юша вбили, в мідл, значить, порожній. Можна навіть, я думаю, плюс В туди нестися. Прикольно буде, якщо Норбер для себе знайде девайс після трьох фрагів на мапі. Ну, там, наче фліта, калаш все ще можна забрати. Так, так. Це варто займатися, мабуть. Є в смоках поклацать. А, о, ізі. Тепер ніяких проблем з економікою в цьому раунді. Але як далі догравати? У вас... Як і в попередньому раунді, ідей нема. Всі в мідлі. І що з цим робити, ніхто гадки не має. Ще трохи і знову будуть в спину гристи героїв опонентів. Нерц трошки не встигає все ж таки. Чат Джейму. Це який раунд, коли працює люркер? Кожен. О! Плюс інфо. Так, а там же не видно? Було, наче б мало бути видно, там, можливо, Нерц не помітив. А, ну ладно. На демки потім побачить. Ага, прострибнули одного. І тепер Нерц може зіграти. А де він? А ні, він пішов в мейн. А де він? Він тупо в мейн. Два червоних! Оце простріл. Ну, Нерц, ну хоч когось. О! Вона спина. Знайшов кіл на ізі. Та тепер від одного Джейма Браун не програти, бо позиція в нього дуже і дуже непогана. У захисту нема смоуку. Ой-ой-ой, і є зайчик-пострибачик на тесусі! Джейма якось бити. Ой, та хоч щось зробити! А його може дефюз на морозі? Забирати. Дефюз на морозі єдина опція, цим зараз і займатиметься. Так, так, так! Ай, зірвав дефюз, перестрейв на бок! І він стихає! І він стихає! Реально! Сюди! О май гад, 11-й! Що він робить? Нерц! Інсейн! Сік, бро! О, як же легко виграють герої, раунд за раундом. No sweat, як воно легко для нього. В останню мить він зриває дефуз, в останню можливу мить, коли секунда залишалася, такий вб'є Бог. Бо так в них девайс залишиться на наступний раунд, а інакше не буде нічого. З 5 UHB виграє НР цей клач-раунд. Так, 2 в 4, пару клач-раундів, 1 в 2. І ось же результат, ось же свій пік майже виграли. Щось страшне відбулося, останній тайм-аут ВП. Раунд майже в руках у них був. Позиція нормальна є.
Авік, який має відстрілювати всіх доходячих до бомби, є. І ось він, Нарс, останній, який тупо реально сідає дефати на морозі, чує гупіт і за секунду до дифуза зриває його, щоб переспреїти двох і роздефати таки тубачку в останню можливу мить. Ну, фейк по бомбі виходить, спрацював. Все нормально. 11-8, два раунди буквально до перемоги команди Героїк на їх виборі. Зараз головне не прогавити швидкий вихід на апленд, хоча ВП і швидкий вихід. Тільки в мідл, тільки в ердром. На США. Це непогано. Працює, як показує практика. Сіюш. АДР майже 100. В нього 22 на 12. Давайте спробуйте зі Сіюшом побитися. До того це радше проблеми приносило для ВП. Такий АФК геймінг у нас поки що від нападу. Мідл запушили Героїк, вже повернулись, вже мідл перезаймає фліт. А, це не фейк дим, це на пундик дим. С'юж і Нерс повинні якось тут зустрічати. Супер. А, це фейк. Відкинули всі свої гранати майже. Це дабл фейк. Для того, щоб нічого не зробити. Щоб вийти з другим таймінгом. Декстер побачив, до речі, суперника в мідлі. С'юж може бігнути. Підсадка! Нема підсадки. Це С'юж. Привітайтесь. Ви його 23-й та 24-й кіл. Все ближче ми до того, що це має бути GG. Хоча, поки Героїк, звісно, навіть ось до маппойнту не дійшли. По грі так виглядає, як мінімум. В другій половині ВП взяли один раунд, якщо хтось пропустив. Саме так. Потім майже виграли еко, потім раунди два в одного, і оп-оп-оп, Героїк вже на мап-пойнті. Як вони класно позакидали всі свої моменти ВП. Ой, красунчики. Далі Даст 2. Нагадаємо вам, що з цього вийде. Хто його знає, стата неприємний в тих і в інших. Ну, я думаю, приблизно так. Знаєш, не хто краще, а хто гірше зіграє. Типу, хто більше раундів більшості віддасть, хто буде не влучати за ВП ще більше, ніж Джеймі Декстер. Це, звісно, важко ще більше не влучати, але спроба буде. Це вже точно. Ну що, один раунд? Чотири спроби, так. Да. Здається, що майже справа зроблена. Просто спокійно дограти. Спокійно дотримати свою лінію разом з ggbet.ua. Багаліви, три калаші і мінімум гранат. У ВП супер все погано. З економікою. І ну, в таких ситуаціях у мене завжди питання, на що вам 5 ріплів? Але, як скажете. Дві флешки залишаються на вихід у ВП. Ну супер. За перші 25 секунд відкинули все те нічого, що було. Шанси Героїк зростають з кожною секундою. Так і є. Ось перша флешка, залишається ще одна. Виграти раунд під одну світло-шумову гранату. Декстера всі гранати на руках досі. Так, головне не загинути з усіма гранатами. Бажано. Бо він шестек стоїть відкрито. Дати кіл, відійти, коктейль на вихід. Угу. Нічого не зробили, повернулись на респаун. Ідей на середній таймінг немає. Це суперфейк, можливо. Знаєш, ось у тебе два гравці пробігли по воді. Героїк бачить, ніх дропається ФПС, думають, це вихід на А, і залишають в себе. Ксан побачив двох, Нерц. Ага, нуль кілів. Електронік, звісно, червоний, але яка різниця. А тут проблема, що один чекає, а другий стріляється. Знаєш, типу, Ксан дав інфу, яка не потрібна вже була. Забайтив трошки на себе. А тут починається вихід, а щось ніхто і не дивиться. Ніхто і не дивиться, пропускають першого, Тесис не відстрілюється, погані позиції. Тільки відстрілятися є надія, Декстер. Мідл! Мідл! І перестріляє все ж таки, Фліт плюс Джейм. 2-2 взагалі-то момент для них, Декстер! Ой-ой-ой-ой, як а, Савіка гатить, як він гатить цієї снайперської винтівки. 7 секунд, сів спину йде, але цей раунд він вже не встигає в спину. Може встигає? Опа! Ще трошечки. Яй, куля чи дві. Побіг, перестріляв. Другого! Ізі катка! Ізі для С'юша! Просто всі клач-раунди виграються. Була інфа, де він? А чому Джейм не прикривав тіммейта? Куди він побіг взагалі? Релакс, take it easy, С'юш.
До тридцятки там вже наближався за статою в кінці. Лютий клатч черговий. Абсолютно всі клатчі ми надивилися вже. Діватися на інші сітки. Сітка тут одна єдина. Це вам не плей-офф за інтернешнл. Ну, тому так, сподіваємось, що команди все ж таки готові показати нам бодай щось в рамках такої важливої головної ліги в КСі. Там вже до мейджора не так далеко, звісно, РМР вам ще треба зіграти. І якщо ви ніякі перед РМРом, це дуже поганий знак для вас. Саме так, часу, щоб набрати форму все менше і менше. Ну а у нас вже на екранах перший пістолетний раунд, ВП проти Героїк, вибір команди ВП Дедас 2. Раунд класичний, 5 довжина. Тесис, до речі, мені здається, одного-двох там побачив. Але все ж таки не рухаються на допомогу Героїк. Нерс підпушив Б, там нікого взагалі нема. Ну все. 4А треба робити сетап. Вся інфа є, залишається перестріляти. Кексан буде стояти на флешках для Тесоса теоретично. У нападу буде можливість відкинути два смоуки. І ось вона пішла, розкидка. Тесос, ну що, флешка тімейта буде? Ага, смок він заблочив. Ой, непогано вигадав, звісно, але Кексан тепер з флешкою виглядає як людина, яка рад, щоб вбивала когось, а не накидувала гранати. С'юж не пропускає першого, сам Кексан загинув. С'юж також відвалився. Мінус нерц, Тесос тільки розмінявся хоча б якось. 2 в 3. Люркер не спрацював. Все ж таки Тесос намагається. Опа, Декстер ультує. Норберт, ні, це Декстер. А бомба все ще не встановлена. Вони не знають, де останній залишається. Як ж довго реагують, але Декстеру начхати. Ой-ой-ой-ой-ой. Брат на брата пішов. Але це і дозволяє Героїк виграти такий раунд. Тріпл кіл Декстер. Склач раунду. 2 в 3 починається у нас друга мапа. Тенденція зберігається. Чим менше гравців Героїк, тим краще вони грають в цей КС. Ось він падає Джейм, падає Норберт. Там електронік не може в голову влучити. Багатообіцяючий початок. Знову повертаємось до клатчів абсолютно неадекватних. Там бачу повідомлення в чаті, як таке можна програвати. Копіюйте префайром, додавайте його в буфер обміну і готуйтеся через раунд приблизно прописувати, якщо в ВП нічого не зміниться з першої мапи. О, поки що стабільно все виглядає. Джейм купив скаут собі на другий раунд. Навіть влучив по С'юшу на перших секундах, але це, ну, командно-економічний раунд. І цей скаут... Ой, Нерс щось трошки не побачив. Це неважливо. Інформація присутня, електронік з бомбою. До речі, мені здається, бомбу бачили вже і Героїки. Розрахунок на те, що Дігл знайде ентрі кіл або скаут когось вб'є. Але димшорт. І тусовка 5 мідл поки що виглядає не дуже перспективно. Доведеться почекати. Можливо, перетягнутися назад. Окрім мідл, ніяких позицій ВП нема. І Нерц вирішує знову піти в агресію на нижній. Займає собою венти. Його щось ніхто й не квапиться забирати. Плюс купа інформації і напад. Побачив вони? Ні, не побачили. О, а ось це важливо. С'юж загинув, і він причому єдиний стрілявся. Тут є питання, звісно, проти скаута в такій позиції стояти, коли ти вже битий. Не пропустити бомбу, ай. Пропустили таки бомбу. І віддали емпу. 4 в 4 ситуація. Ну що, на першій мапі економічний ВП не змогли виграти. Побачимо, чи буде зараз їм легше. Наразі ретейк з однієї позиції для команди Героїк. Є флешки, запальничку вже відкинули. Фейм з емкою. Тесис непогано, Кіксам вирубає Фейма. З'їли всі ключові позиції, залишається тільки один Норберт. Зверніть увагу на ХП, там були проблемки. Та начхати на це Героїк. Звісно, вони зроблять цей ретейк. Ну от цікаво, С'юж, да, вирішує грати на пік в позиції, в дверях стоїть, чи при тому, що ти точно знаєш про одну єдину річ, це те, що в опонента є скаут. Він влучив по тобі в початку раунду. Ну, Нерс в нижній якось переоцінив. Може, після першої мапи С'юж думає, зараз знов 30-ку дропну, там еко. Все легко. Ну, виграли і виграли. Гарний закуп для команди Героїка. ВП 4 М-ки, в нападі 4К і Галіл. До речі, після бомби закуп виглядає доволі перспективно, але поки що на табло 0 команди ВП, і це при тому, що у нас на екранах їх вибір. Все ще важко цей дим накинути. Божечки, я з групової стадії надивився на це, причому від тих самих ВП, наскільки я пам'ятаю.
Так само до плей-офф не змогли пофіксити цей смоук. Ой, ой-ой-ой! Як гучно! І як легко для Нерца! Що ви думаєте, це ж Virtus Pro? Це плей-офф ESL Pro Ліги. Можна хоча б, ну, до Virtus Semi Pro якось їх перейменувати, тому що неможливо це серйозно називати Pro. Смок не влучив, і він бачив, що не влучили дим, все одно не зміг застрибнути, топнув і загинув. Якось так, поки грають на початку. Не те, що хтось сильно проти. Потроху тут треба очищувати середовище ESL Pro League плей-оффу. Три гравці, що, Джейм таймить будуть хвилину, чи можу спробувати хоч щось зробити? Ну, позицій взагалі ніяких немає, один гравець там під нижньою, це Джейм. Але і в мідлі, і в шорті може бути суперник. 30 секунд уже схоже на сейв за напад, як ми бачимо. Дуже багато гранат, важкі армори, АК-47, все це є на руках ВП, і втрачати девайси бажання відсутнє. Окей, ось він, ось він. Маестро Фліт. І вони, звісно, цікаві. Ах, ВП, ВП. Непогано вигадав Даст. Пограти на перших девайсах виглядають жахливо. Просто... Ну, раунда не було їх такого. Типу, не влучили дим і до побачення. Мабуть, з єдиних таких хороших новин для нападу, це те, що хоча б трійка, яка засейвала, не встигла витратити свої гранати. Вони багато забирають наступний раунд. Двоє можуть стейками грати, умовно. І економіка буде більш-менш нейтральною. Докупили, як ми бачимо, Norbert Tech, Electronic також Tech. Першу мапу 13-8, нагадують, нам виграли Heroic. Далі Dust 2 поки що під їх контролем. Але головне не... О! Найс! Уу! Звіря! Вибачте, вибачте. Треба піти після одного слова вже душ прийняти, відмитися від цього. Так, в цьому раунді. Вони намагаються той самий раунд, я так розумію, зіграти, що й попередньо. Але з правильним смоком. Так, так, і Флід не загинув в шорті, ось тепер щось намагається зайняти. Це робота над помилками. Я розумію, під флешку відкриваються на Декстра. Це реально той самий раунд. Але усюди додали невеличку зірочку, от і попіксили. А у нас третій овертайм, і тим часом у PIG Mongols. Олеже! Молодчинка! Працює, працює на таймвоч. Для ESL. Нормально, нормально. Більше практики. Для Олега? Ну так. Правильно, хай. Витривалість тренує. Стамінка, стамінка пішла. АФК, класний Counter-Strike. Минулий раунд хвилину сейвали, цей раунд хвилину просто стоїмо. Причому вони стоять і постійно прогавлюють люркера. Хоча наче зараз контролює Електронік. Там фул фокус. Зосереджений максимально. Халява! Зосереджений максимально! Нормально, відійти. Електричний агент недоконтролював, виходить. 15 секунд і писемлять знову! Два раунди поспіль! Їх ще й коктейлом нагодували. Два раунди. 10 секунд, гайс, що ти робиш? А, ну він загинути хотів стеком. Окей, розуміємо. Не засуджуємо. Два раунди поспіль. І наші експерти ще на них ставили. Ну як це може бути? Да, відправляйте їх коментувати з Олегом в якості покарання зараз третю серію овертаймів. ВП – це міць, це сила. Це стоїмо на респі 4 хвилини. Причому він дивився і такий, ну все, точно вже нікого не буде. Да, так і є. GG5.ua розбурхати реальні емоції разом зі спонсором трансляції прямо зараз. Агент Шарипенко працює далі на користь того, щоб зменшити кількість росіянчиків на івенті. Ой, побігли в запальну! Коктейлю. Ай, ай, це не по плану. Про Тесиса немає інфи. Тесису треба за синім відіграти якось. Тесис, мені здається... А ти побачив голову там? Щось якось не зорієнтувався, як мінімум.
Ой-ой-ой, запальна за синя, там вже нікого немає. Це схоже на перший раунд. Як для раунду, де двоє по коктейлю забігали і нічого не бачили, занадто все добре складається для ВП. Зараз Юж побачив літа, втратив половину ХП, щоправда, на цьому. Та головне дати кіл, відійти. Знаю, що це, до речі, радше за все єдиний підбегравець. Ну, теоретично там нерц може бути, але зараз він взагалі аж на машині відіграє. Сьюж накинув просто під базу Б-дим і відпустив цей плент. Норберт виходить перший і... Ну, не побачив, але плент так чи інакше порожній. Це буде сейв. Мапа Даст чомусь перетворилась на мапу сейву. На Інферно. Найцікавіше, що можна тільки дивитись, це третій сейв поспіль. Щоправда, перші два були виконані ВП, тепер вже героїк подібним займатиметься. Щоб перемогти опонента, треба думати як опонент. Вирішив героїк. І відправились на сейв. Електронік контролює, вихід з банки. Якщо хтось на тереспаун буде вибігати, то загине. Але бажаючих нема, просто сейв на синьому, десь в ямі від команди героїк. Ну і отакий перший раунд для ВП. Вдало розмінялись на довжині, якось не до кінця героїк зрозуміло, що робити, щоб зупинити лонг. Мені здається, там Тесису потрібно якось інакше було зіграти. Не дограли трошки, да. Буває такий момент неприємний для героїк. Віддали перший своєму опоненту. Але, можливо, це єдиний, який вони зараз будуть відпускати. З точки зору фінансів, то все у героїк має бути, м'яко кажучи, в порядку. Це ВП за сейви нічогісенько не отримують. А от героїк, виживаючи купою, вони мають пристойні гроші в кишені. У Декстера 7600, по 5000 ще у двох гравців, ТСС 2300. Сейбай, наступний, якщо будуть сейви, то і ще раз один. Це стабільні девайси в руках у героїк. Це гарні новини. Насправді тут ну, не дуже зрозуміло, яка кількість раундів потрібна героїк, тому така запасна економіка, та що ж тут на довжині коїться. ТСС просто посередині лонга зустрічає суперників. Надії, які там, я не розумію, але окей. Хоча б в мідлі розмінялися на свою користь. І радше за все зрозуміло, це був спліт, в якому 3 лонг, 2 шорт гралося, тож нерц дозволяє собі натиснути на педаль газу, чим займається Ace Юж, і відібрати абсолютно весь простір. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ножем! Що ти робиш? Що, ну? Школа Крімза! Сьюж розмінявся, але знає, що там ще один. Джейм в банці. Джейм з бомбою, до речі. О, це фіт. Побіг. Джемі! Моє ти сонечко. Які вони всі талановиті, я не можу з цього. Норберт останній залишається. 6 на 3, його статистика. Єдиний гравець, хто взагалі щось зробить на цьому сервері. 7-3 статистика, часу 50 секунд! Насправді, ось так стягнутися через нижню, на Титанік, піти в спину вбивати. Це дуже непоганий мув з його боку був. Але знайти тобі ще треба Декстера. І ось тут якраз снайпер-героїк на даний момент, як мінімум, на крок попереду. Шифтом. На даний момент, але не... А він думає, що з бомбою, з ножем на Б він біжить, чи що? Так класно можна було вбити в мідлі Норберта. Це було б геніально. У Норберта при тому смок є, який він може спокійно віддати. 15 секунд? Ну, він встигає, якщо дим накине. Так. Да. Так, Декстер не чує дим. О, почув. Але пізно. Ще й дим королівський! Та бомба-то все одно встановить. Декстеру треба... Тупо йти, пікатися завіком проти будь-якої можливої позиції. Гранат сила селена та... О, може запальничку? Ні, ну можна, звісно. Та це, знаєш, ті самі славетні один в один гранату діставати. Які закінчують часто. Ну він або в шорті, або за Гендальфом. Тут два варіанти. Ого-го-го-го, квадрокіл. Соло людина раунд виграє. Ну, дарма його кікають. Бачиш, він занадто сильний. Треба кікати і в топ-50. Там вся команда з одним фрагом сидить, мені здається, за напад. Зараз статистику побачимо. Нерц, ну король. Ні, ну це Олімпійські ігри з премії Дарвіна якісь. Нове змагання. Один дурніше іншого помирав. Нерц, Джейм. Кожен робив якусь ахінею. А, і це ледь не перший клач-раунд для команди ВП. Норберт
потягнув цю ситуацію. До речі, клатч був на Ancient, який теж Норберт виграв, пам'ятаєш? Клатчер виходить. Угу. Ось, Джейм 1-3, Фейм 1-4, Флід 0-5 і Електронік 2-4. Така от за 6 раундів статистика. Ну все, треба кікати Норберта, хантати Інтер за на його місце. І нарешті зібрати ту саму команду нової ери. Ну, побачимо, може перед мажором кікнуть. Тесус на довжині треба. О! Треба щось робити. Цього разу точно краще все було. Нарешті виграв Лонг з третьої спроби. Але ось Декстер з іншого боку не зміг. Вдало пікнути поверхній. Нормально, що зміг відійти. Тобто, ризик, мабуть, не те, що був великий занадто. Нічого на цьому не втрачають герої на даний момент. Так, я думав, це розвійка, а він просто накинув хаєшку. А, ну тут дим закінчився. Проти Авіка може бути небезпечно. Сьюж взагалі ховається, як ми бачимо, головою вниз, а потім догори, а потім знову вниз. Саме так він і пояснив тімейтам, що він буде робити. І ось він зверху! Одного засплеїв, ось далі занадто в себе повірив. Фраг зробив, люркер там десь обходить. Опа, вриг під флешечку, нерц! Флешка хороша, ось позиція нерца була дуже сумнівна. В такій ситуації все одно 3-3. Зараз Кіксан не пропускає Фейма. Простріл в дим крізь двері. Гарно, гарно вийшло. Тим паче, що це гравець з бомбою був. І тим самим збільшують собі час на нормальну підготовку до ретейку. Так, там щось юспік Декстера щось не дуже оптимістично виглядає. А він побіг зі спом, а він побіг зі спом! Не чекав! Чекали! Це бліцкріг! 20 секунд, Авік не влучає! Ой-ой-ой, машиночку припаркували, ти як вдало для героїк зараз! Затанкувала демедж машина, все нормально. Зі спом побіг один в один стрілятися з райфером. Вони не здогадаються. Так, а він з бомбою в руках, поки той калаш дістав, поки присілився. Вже все, вже до побачення. Ну цей простріл взагалі був імбою. Це улюблений момент раунду тупо. Ей, як зверху, знизу п'ятішку тут давати, важко. До речі, звернув увагу, героїк перестали руки тиснути одне одному. Один раз тиснув Сіюш, хтось, нерц. Ну і все. Сидить. Сам може. Більше нема такої джентльменської атмосфери. Взаємоповаги більше не існує, схоже, всередині команди. Почали вигравати одразу, бачиш? Так, да, працює, виходить. На дізреспектах. Сила, сила в п'ятішках і в кочках. Ну що, 5-2, 5-2. ВП навіть бомбу не встановили в попередньому раунді. Остання економіка наразі для них. Джоме. Він знає, що там третій? Не знаю. Ой, там хтось виграв. Біги, походу, виграли. Серйозно? Вони задоволені стоять. Ого, BIG. Могли і на овертаймах не опинитися, якби не дід на Тапсені з фармілкою. Всього-навсього за 3 серії овертаймів. Розібралося, хто кого. Тим часом ми ближче і ближче до кінця першої половини другої мапи. Подивимось, подивимось. Можливо, у нас буде 3 мапи. На паралельній трансляції все взагалі 2-0 закінчиться. Важко сказати, дуже рівні команди, плей-офф стадія, проліги. Бачимо, найкращі дійшли сюди. Краще з кращих з того, що було. ВП щось паузу поставили, але темп гри не змінили. Просто 5 тешка намагаються зіграти. Ола! Навіть і вектор нападу не змінюють, дійсно. З одного раунду на Б в інший на Б перетікаємо. Нерц чує вихід, його тімейт на релоді. Біда, але Нерц відстріляється на одного. Далі перекресний вогонь, торі має бути Нерц. Досі живе. Ой, як їм легко, як їм приємно приймається. Який тайм-аут продуктивний ВП на аж один фраг! Без шансів! Як же та Норберт боком до Нерца то вибігав? Уявляєш, флюшу зробить. Так. Я не знаю. Роки я, йдусь. У мене більше калік повеселив. А чого не Келич? Келич – це в Україні. Ну або Куліч. Так, ну що, довжина, довжина, випускають Берсерка! Опа! Тут ти, все, пап. Берсерка нема.
Агент 07, Флід, наступний. Так, хтось має забрати той 47-й. Джейм без пістолета в цьому раунді, теж непоганий мув. 10 АДР, 0 фрагів, кому ж достанеться калаш? Саме найбільш корисному гравцю. Зараз Флід єдиний з армором, хто залишився живий, тож good luck, have fun. Ой, почують зараз, намагається Декстер відійти. Інфи аудіокупа мала бути, мені здається. Там так і є. Пішли пікатися, але тут би не переграти. Флідон для себе з переляку перший кіл знайшов, а це вже занадто. За межами норми більше не буде вбивати, не переймайтесь. Ніякого зайвого насилля ви не побачите. Ну все, Джеймс Локом, сьомий раунд вже в кишені команди Героїк. Мені здається, друга легше, ніж перша йде. Поки що там Героїк віддали камбека, тут прям домінують. Тут повірити в ті самі, навіть на те, що 8, може і більше раундів, цілком реально. Єдине, може, не треба було бомби давати встановити, ну чисто по приколу. Ну там так, бонус максимальний, 2700. Це бёрст мод, я сподіваюся, зараз? Да, той самий. Ні, ну без бёрста не виграється тут. Та і з бёрстом радше за все теж не виграється. Сьомий в скарбничку Героїк, захист іде дуже непогано. Тайм-аути, ВП не допомагають абсолютно. Все веде до хорошої першої половини для Героїк. Декстер досі один раз. Fucking played, my boys, I love you, блядь. How good we are playing. Let's go, keep it up, нахуй. Fucking nice, boys. Дуже дякуємо за цей неоціненний тімспік від команди Героїк. Що ж, транснаціональний тімспік. По-понятному висловився в любові. Це, до речі, дим теж на двері полетів. Бачили щойно? А де він, до речі? А, на респі, ага. Це 58 пап. Супер. Джамп-рол – нереально складна технологія. Неможливо! Тільки 3% людей в світі здатні давати джамп-рол без скриптів. Ой, без макросів усіляких, та ви що? Ну, поки ізікатка у нас. Класно, пікаємо даст, мені подобається. Дим на двері, кидаємо один раунд через 5. Ну, як, кидаємо-то його регулярно, а приземляється він один через 5. Ну, нічого, команда в тільті, нас таке влаштовує. Норберт розмінявся, намагається, тримає КД. КД плюсове. Позиція цікава для Нерца, виявилося те, що йому тімейт наче не зможе допомогти, якщо підуть по міду його пікати, не через парапет. І не розібрався, яку точку дивитися, одночасно в обидва напрямки не дуже зручно контролювати. ТСС, десь ми цю аркаду вже бачили. Електронік, давай, як тренувалися? Як до того? Ні, це на репетиції інакше було. Ну і спалився, тут в цілому інформація пішла, Кіксана КД загинув, ой-ой-ой-ой-ой, тепер через шорт починається агресія, ТСС. Декстер фліком докручує до Джейма, Декстер досі з однією смертю гуляє. Норберт! Ухо-хо-хо-хо, все, закриваєте контрструки, вимикаєте, видаляєте, їдьте додому, ВП. Після цього фліка вас остаточно звільнено. А сейвило б, все був нормально, було б тридивайся в наступний раунд, як полюбляються. Налякали Декстера зараз неприємно. Електронік! 2 хп і його все-таки розміняли. Не звернув увагу, після таймеру чи ні, там в останню мить якось воно. Та наче ні. Наче ні, тоді не допрацювало в захисті. Та перенервував один в один зараз там ще. Так. З розворота фраг і до побачення. А восьмий, 8-2, взагалі без шансів поки що проходить друга мапа. Неочікувано легко. Ну от 0 секунд. Чи це 0 коли... З хайлайту не зрозуміло. Все одно. О, 2200. О, приємний результат. Тобто після таймеру таки. Бездоганно виходить. Все одно працює. Просто в респаун пушать Героїк. Ох, зараз і Норберт з ножем. Ні, ну тут тільки Нерс з ножем насходить зазвичай. Чи чекає. Норберт, ти щось не занадто нормально граєш в СКС. Давай без цього, будь ласка. Добре, що в нього є 4 тімейта! А де на Б-гравці взагалі? А все, більше і нема. З'юж віддався, не зробивши нічого. Теку.
Аннер запушив мідл, і виходить, що на базі Б нікого нема. 5-4 на Бепленті виглядає як дуже перспективний раунд для команди ВП. Дві хаєшки не прокнули, Фейма досі 10 хп, чомусь залишається. Погано вони приземлилися, Електронік бачили. Електронік нереально без палива намагається фідити. Зараз під флешку нічого не зробить, окей. Ще б хаєшечку, як... О, або простріл. Тільки не в ту сторону. Все, сейф. Та, схоже, що так і є. На один бай. Вам все ще треба собі знайти економіку якусь нормальну. Героїк відходять. Не будуть вони вже боротися за такий раунд. Екстра вирішив все одно стрілятися. Ксан вирішив пострілятися, і Тесос пострілятися вирішив. Класний, класний сейф. Шкода, один девайс берегли. Один бай буде у героїк. А, ну більше не треба. Нормально. На це і розраховували, хоча тоді наше взагалі відходити. Важко, важко сказати. Не хотіли КД, може порт. Якось в результаті нічого не зробили. Ну і Нерд в агресії не вбив грався в банці. І якось Сьюжна Б загинув, і ретейку не було. Сьюж, при всій повазі за першу мапу від нього, на Б він соло опору дуже специфічно грає. Так, а з Декстером вдвох. О, а ось тепер у Сьюша інша річ пішла. Два кіли дав та далі. Знову нуль імпакту. Мені здається, не було інфи, що вийшов один гравець з тешки. Вони подумали, що вбили двох, і Декстер далі тешку дивився. Чи мало б чути те щось, да, дійсно. Зорієнтувалось Кіксан, що хоче вриватися сам під флешку, в байнді опинився. Ну, бомби не було ще. Тут би Декстера з юспом. До речі, бомба просто лежить, її ще забирати треба. Всі чекають мову від опонента. Ну, Нерд, непогана позиція. Хто буде плентити? Питання, фейм, теоретично. Але там є граната, Олександр. Опс. Розсекретили одне одного. Бомба на землі. Іде хлопа на тешку. Ось, знайшли пачку. Фейк. А фейк почули? Куди вони? Виходи! Ні, ну четвертий ти номер точно мав чути. Просто через тешку вирішили таки грати ретейк. Ну добре, Джейм там вже не дивиться, хоча дим. Ой-ой-ой. Ну що ж, раунд останній, треба йти. З тешкою хоча б спробують вибити. Гранати мінімальні на цей ретейк теж є, буде ревіл. Ой, який ревіл. І стрибаж над смоком ще. Джейма перестріляли, далі. О, як легко! З однієї тільки втратою Тесоса. Ось і виходить Тешка, ось і вона виграє 9-й для героїв. Фантастична перша половина героїк. Розпочали з клатч раунду і далі не відпустили суперника взагалі нікуди. І це ворожий пік. Ну що, друзі, стільки тут всього вмирає на екрані, що не можу не нагадати вам про збір, який зараз ми проводимо для важких дронів «Вампір» та зарядних станцій. Наша мета дружнього збору – 200 тисяч гривень. Будь ласка, долучайтесь, скануйте по QR-коду для того, щоб допомогти в такому важливому зборі. Дуже вам вдячні для 2-го батальйону 12-ї бригади «Азову». Тож, дякуємо кожному, хто вже задонатив, хто ще задонатить. Обов'язково долучайтеся, посилання в чаті є, банер під трансляцію є, QR-код на екрані є, як вам зручно, донатьте. Ну, а ми, в свою чергу, відправляємось на невеличку паузу і повертаємось до вас вже з другою половиною. And that's the game. Ooh, map one going to big up against Mongols here. It took three OTs to separate these two teams. And there were many moments for both these teams to close out, but it took triple OT, big take in map one. Nuke is up next, and that was a scorcher. So if you aren't watching the A stream, if you've got time to jump into the B stream, check this one out. Nuke is going to be fire between these two, and that's coming up soon. That's it for the Qadeer B stream check-in.
Дивлячись на такий Dust2, виникає одне єдине питання, з якого біса ВП взагалі думають, що цю мапу їм треба пікати. Смоки не летять, стрільба не дуже, нічого окрім бапоенту ми майже і не бачили в першій половині. Якби не Декстер, то можливо десь нулик би знаходився на місці виграних раундів ВП. Отакої 9-3 перша половина. Нагадаю, що розбурхати реальні емоції можна зі спонсором трансляції ggbet.ua. Ну а у нас другі пістолетні емоції пішли для команди Героїк. Пістолетка. Прямо зараз. Ой, хаїшка, боляче, боляче! Так щось вже раунд, наші Героїки програли після однієї хаєшки, а тут тріпл кіл шинкується. На, пішли не в той бік, трошки одразу скочили на пастку. Героїк з першої спроби важкувато буде виграти Dust. Нерс повідстрілюється трохи, але наскільки його вистачить, на два кіли вже. А тут і третій без позиції. По одному грають, нормально. Нерс, до речі, не повірив, що Електронік там один, тому відійшов назад. Довжина баночка. Не чекав на банці Джейма, той не палився до того. Він, здається, на шорті взагалі стрілявся. І от, відповідно, підставився Нерс. Під єдиний невідомий момент для нього в раунді. От такий початок. Нижня відпрацювала. Все ж таки, і хаєшка залетіла, і фраги. Ну і бачимо, пістолетка все ж таки відправляється в актив ВП. Можливо, 100% захист у них буде. Ось чому Dust обирався. Хоч відстрілявся трошки Нерц, не знаю, скільки це допоможе. А, вирішив все одно форс грати, але без скаутів якихось притаманних для подібних форсів, а чисто стеками залітати на точку. Ну, на Б нікого нема. Ну, віддав щойно Джейм вікно, можна спробувати встановити бомбу. Ви ще й в нижній вбили опонента, с'юшфуловий з юмбом. Така позиція, куди ми полетіли? Опа, аналітики на роботу, алло! Це штрафні санкції зараз вводяться. Каламідники, фу. Вони пішли обіймати Олега, поплакати з ним. Не переймайтеся, скоро повернуться. Тезис повертається на нижню себе. Нерц! Там грабець досі живе, Нерц, як же довго намагався скинути. А тут ніндзя, в піжамці! Сан. Опа. Розсекретили. А чого він достає? Я думав, він у вікно пішов якось. Я теж. Чи за дверь хоча б сховався. А він зараз стояв на даблдорі. Не туди, не сюди. Раунд у баскетів був. Шанси, насправді, на такий форс доволі непогані з боку Героїк. Ну, була бомба, я не знаю, що далі докупатись. В принципі, можна. Такий слизький раунд, насправді, під Б залетіло. А, вони побачили там під розвійку кулею розвіяли диму, побачили Кіксана. А той і не зрозумів, що його спалили. Другий тайм-аут від Героїк. Одразу після програного форсу. Тактична пауза, у Джейма Авік з'являється миттєво. Так, ну Нерс вже нам дає зрозуміти, що це бай. Чи це від нього індивідуальний бай? Команда не визначилась глобально. Хтось на 2000 економіку свою розраховує, хтось купляє в нуль, можливо, на цьому і зупиняться. Тватягова пешка, калаш. Скаут, схоже, да, дійсно будуть грати десь на подібному сетапі. Нерц свою економіку спускає. Його тімейти матимуть фулбай в наступному раунді. Хіробай невеличкий з скаутом Декстера в якості бонусу. Ну, типу гранати якісь є, але не вистачає арморів. Бачив Декстер суперників, не влучає ні по кому. Може стрибнути на скауті і влучити голову. О, наче зараз 2013 рік. Ой, близько. Не бачив. Ага, підловили Джаме. Не відпускають Авік. Перший кіл знайдено. На таких форсах Героїк непогано може для себе здобувати перевагу. За живою силою, очевидно, Авік забрати їм не дозволить зараз. Занадто вже той підступ не лежить. На ньому підловити можна було б хіба що відповідь спробувати. На сейвах. На сейвах, та. Щось таке. Робити. Вихід шорт. І олдовий раунд, але чи спрацює він щось, поки їм підводить дуже сильно гравців. Ну тут дві емки зустрічають, є один червоний, хаєшка дуже сильно дамажить на цаць. Юж не подивився праворуч, і це кінцева зупинка для Героїк. А вже цей пацюк на Норберті, чи фліт на бокс заліз. Ні-ні-ні, одним фрагом все і обмежилося в результаті.
Ну, типу, найстрай вже другий раунд поспіль від команди Heroic, але до виграного раунду ще далеченько було. Та щось так, дійсно, якщо вже виходите шорт, у вас завжди питання в тому, наскільки ви зможете по йому переграти опонента. Емки на прийомі, але у вас позиції хедшот проти хедшоту. Хто кого раніше влучить, і на це був Дігли, на це був Калаш, як ми з вами пам'ятаємо. Працювати він не зміг. З іншого боку, ой-ой-ой, як він так цікаво пропустив. А ніхто і не пішов. Ніхто і не пішов, дійсно. Ну, така позиція, типу, він дивиться, але не дуже дивиться мідл. Добре, ніякого аркадного вриву не було, що в центрі, і що на лонгу, тому і екшену ми з вами не побачили. Як такого, Джейм. І далі гратиме в центрі мапи. Напад може ще стягнутися в будь-який бік. Бомба лежить взагалі на РСП. Ну, такий обережний раунд від команди Heroic. Є акцент на мідлі. Флешка в тімейтів. Ну, Джейм там за кутом. Дуже обережно грають обидві команди. Ніхто не ризикує. Навіть інфу не намагаюся зібрати. Шорт взагалі порожній. Чи встигне електронік? Ну, мабуть, встигне. Пострілятися трошки точно можна. Наскільки це буде імпакт на дуель, з іншого боку, не зрозуміло. Хвилина часу пройшла. Єдине, що змінилося, у героїв менше гранат стало. Але вони і позиції не зайняли нормальних, і до виходу не наблизились. Нерц. Так, на контролі спине, але треба, щоб він дим накинув. 40 секунд до завершення раунду. Запальничка від Джейма в мідл. Дим все одно розкрився. Доведеться йти на двох в Б-сайті, то. Там і четвертий, і п'ятий номер. Готується відстрілюватись. Фліт. Плюс фейм. Ой, прогавили нерца. Прогавили нерца! Як гарно він Спрей! Робить. Що, фліт? А як він помер? Він хаєшкою був в руках, походу. Ні, я не знаю, що це було, але гарно вийшло. Подивитися в хайлайті. 12 секунд залишається. Бомбу можна встановити. Навряд чи захист піде вриватися на момент встановлення. 3 в 3. Тешки нема під контролем КТ. Ох, врив без тешки. Цікаво. Так, без флешки, без тешки. Флешка то є. А, флешка є у Норберта. Але врив без флешки. І ось вони вриви без темної. Джейм знає, що робити. Котра година йому відомо. It's Jame time. Забайтили на постріл, але ніхто його не вб'є. 10-й раунд для героїк. Нарешті фул закуп і є перемога. Ну, можна сказати, що пощастило нерцу, що його і не побачили, і якось розмінялись вони з флітом. Фліт чисто ворогом не здаємося зробив якийсь, да? Що це було подивитися в хайлайті. Реально хаєшка своя ж? Так. А, ось він відкидає її, його байт. І вона рикошетить назад! Майстер. Нерц не зрозумів взагалі, що трапилось. По-перше, як він не вбив тіпа, по-друге, чому фліт загинув взагалі після цього. Знаєш, чому фліта на батьківщині зрадником вважають? Так. Бо замість руського більярда він грає в пул. Бо це пуліво було! Нарізка найкращі жарти мейнкасту за 24-й рік поповнюється. Let's go! Треба рейтинг. Найкумедніших коментаторів. Це було нереально, що я не вважаю. Я собою пишаюся трендос. Решта то вже не важливо. Ой, смоук на двері не влучають, хаєшку під себе прокидують. Молодці, молодці. Ще пару замін, ще тренера кікнути, Норберта. В першу чергу Норберта, бо щось в першій половині забагато проблем від нього. Ну що, 10-6 – це ще дистанція в цілому камбечна для команди ВП, тому героїк треба працювати далі, вигравати цей і вже спокійно виходити на фінішну пряму. За Firepower тут тільки МПшки виступають, тому дійсно по перевазі то можна і в героїк повірити трохи. По стаку на Б. Гарно, починаємо. Але далі все одно є нюансики. Ні, нема ніяких нюансиків. Нерц простріляв фліта третього. Важко прочитати та з таким аймом в цілому і начхати. Джейма десь знайшли паралельно ще четвертим. То вони явік вибили. В КТ, так розумію, С'юж там якось промутився. Чи то в дим, чи то почув Джейма. Може в хайлайті покажуть.
Одного нерца втратили, то він якось так дуже ліниво пробігав, наче подивився праворуч, але був без девайса в руках. Так чи інакше, вдалий раунд знову ж таки на базу Б. Не дивлячись на стак трьох гравців, все одно героїк виграють і роблять це дуже класно. З однією втратою Норберт з МПшкою тут. Головне не занести, не подарувати йому девайс. Сан перевіряє під собою, не бачить. Ще секунд 10 залишається, але мені здається, Норберта не знайдуть, якщо він сам не піде вперед. Пешка засейлена. КД засейлено. Це головне. Все ще є шанс продатися за декілька карбованців. Нагадаємо, наступна Best of 3 в 17:15 буде. І всі шанси, що ми з вами відправимось на паузу після цього, якщо героїк найближчим часом виграє ще два раунди, а перший з них – це раунд без економіки, як, власне, і другий для багатьох. Що вони таке вигадали для себе? Джейм, Фейм, Фліт в нуль витратили економіку. Норберт і Електронік на наступний раунд гроші тримають. В результаті дві фармілки, три пістолети. Дуже цікаво. Цікаво. Квис Юш вирішує, що два девайси мало, треба третій подарувати. Все ще можна вийти на Б. Все ще можна вийти на Б. Тронік агресує. Фід на мідлі. Чи буде повторний фід на мідлі? Буде. А потрійний фід на мідлі? Тут буде, можливо, з іншого боку. Ні, ні, агент Електренко працює знову. Відійшли трошечки. Фліт, Фліт. Його так і не знайшли, мені здається. А вбити? Декстер! Ну, скопом вирішив гатити. Розумію, не засуджую, звісно. 1-2. Електронік без армору весь цей час знаходиться, але про це у нападу, очевидно, немає інфи. Нерц. Мені здається, перепікав би зараз Електроніка, якби не цей дим, а тепер виходить. Декстер встиг свічнути авік на калаш. І тільки за рахунок цього, насправді, мені здається, раунди виграли. Ледь-ледь пережили. Але головне, що раунд є і вийшли вже на матчпоінт. Як же домінують на другій мапі, здавалося, на першій може бути важко команді героїк. Ну, на другій прям на 10 кроків попереду. Настільки багато помилок у ВП. І настільки прям зловили цей кураж героїк. Нелегально було. Та зараз щось не чекали таких мувів. Думали до фіналу мажору притримати. Він вже не повірив, що там будуть мідл пушити і вимкнув присіл. Дарма, звісно. Тепер без можливості затрейдитись, легко залишаються. Доведеться пікатись далі, займати якісь позиції. Ледь не вперше, мені здається, хочуть ретейкати лонг героїк. Чи чекнуть вони Норберта, Кексан, наче дивиться і прострілює. Непогано, 4 в 4 ситуація на довжині, взагалі нікого нема, на А нікого нема, Електронік пушить, Фейм пушить, Тесис, підловити, підловити, ага! Що будете робити далі? Та все, додому летіти! Стривайте, стривайте, Електронік то аркаду нормально організував, тепер треба щось з Електроніком робити. Вбити просто, у нього МПха! У нього МПха! Просто вбити, все ще 100 хп! А ось у Сіша вже 40. Просто вбити! Є! Виконують місію. Кексан 39 хп, Сюш 41, Стесис фуловий. Один-єдиний джамет. Треба сейвити, я думаю, в такому раунді. Терміново. Не дивись на табло, не дивись на раунди. Тесис, Тесис, Тесис! Тесис, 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 Тесис! А, ні! Тесис! Ні! Повернись, дядь! Тесис! Уф! Він подивився в тешку, куди нікого нема. Ну, в нижні нікого нема. З Бен не виходив. Ну, і Джем його не побачив. Ой-ой-ой-ой-ой! Ну, актори! Нереального рівня у нас. Ще й по ньому провівся камерою, встиг так. Занадто швидко прицілом рухаєш, дядь. Повільніше, роздивляйся панорами, що для тебе мапу малювали гарно. Бомба встановлена, це спроба ретейку без кітів за віком з іншого пленту на одній з найдовших по дистанціях мап в КСі. І вже третину часу Джейм витратив. GG, схоже, так воно і є, хотів я сказати, так воно і є! 2-0, героїк! Беруть сміттєві пакети і відправляють ВП до домцю. Молодці, молодці, героїк, здивували своєю перемогою, та ще й 2-0 це зробили. Отак потрібно грати в контруху. Відправили спеціально Джейма на Б, щоб той